Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Сьогодні будемо говорити про День Героїв Небесної Сотні. Трагічні події, що увійшли в історію очима дніпрянки. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Ірина Рева. Вітаю вас. Доброго дня. Сьогодні День Героїв Небесної Сотні. Ми всі разом схиляємо голову у скорботі за всіх, хто віддав своє життя. Пані Ірино, що ми маємо знати про цей день, коли саме він запроваджений, які історичні факти пам'ятати? Варто сказати, що запроваджений цей день був 11 лютого 2015 року указом президента, яким, власне, говорилося про те, що ми повинні вшанувати ці події Революції Гідності і вшанувати героїв Небесної Сотні. Власне, що це за події і що в них для нас важливо? Поступово можна говорити про те, що коли владу отримав президент Янукович, то він поступово намагався повністю сконцентрувати в своїх руках цю владу, підпорядкувати її владі президента, очолити своїми людьми всі важливі відомства, і силові, і Верховний суд, тобто, щоб всюди були підконтрольні йому люди. І, зокрема, це по вертикалі поширювалось на різні сфери життя людей. І зловживання посадовими особами. Зокрема, ми знаємо відомі події у Врадіївці, коли міліціонери побили і зґвалтували жінку, яка до них прийшла скаржитися на правопорушення. Тобто, і ці події, вони відбувалися в різних сферах. В 2010 році був прийнятий податковий кодекс, який досить сильно ударив по малому бізнесу. І всі ці речі, вони підштовхували таких найбільш активних суб'єктних людей тікати з країни. І десь станом на 2013 рік була дуже великий рівень еміграції з України, причому це були саме фахівці. А спусковим гачком стало те, що 21 листопада уряд прийняв рішення призупинити угоду про євроінтеграцію. І проти цього виступили громадяни, в першу чергу студенти, така вже у нас традиція, та, мабуть, як і в усьому світі. Молодь, найбільш вишієм, так. Так, найбільш активними є студенти, молодь. І вийшло так, що студенти вийшли на Майдан, поставили там намети, а 29 січня вже повідомили представникам Європейського Союзу, що курс на євроінтеграцію згортається. І це спричинило до побиття тих студентів, тому що вони не хотіли йти з Майдану, і їх... А побиття студентів в ніч на 30 листопада, воно сколихнуло взагалі українське суспільство. Тобто людей, які мають право на мирний протест, їх побили. І вони, тобто це було таке кричуще беззаконня, проти якого вийшли близько мільйона людей в наступні дні на протести в Києві. І поступово ця ситуація тривала, наростало це протистояння, і 20 лютого, щоб очистити Майдан, тодішній наш силовик, керівник силового відомства Віктор Захарченко, він наказав застосувати вогнепальну зброю. Так вийшло, що саме в цей день загинуло 48 осіб майданівців. І так ця ситуація тривала десь до 21 лютого, коли Верховна Рада прийняла наказ
про прийняла рішення про повернення деяких положень Конституції і про заборону переслідування учасників цих мітингів. І таким чином, якби це силове протистояння з, по суті, держави, з людьми, народом. З народом, воно було зупинене. І, власне кажучи, наступного дня Україна дізналася, що президент Янукович втік, а Верховна Рада прийняла постанову про те, що він самоусунувся від виконання своїх обов'язків, і Олександр Турчинов був призначений як заступником тимчасово виконуючим обов'язки президента. Дійсно, боляче і важко згадувати ті миті, ті часи, пережиті нами, українцями. От ви були безпосередньо на Майдані в Києві, у Дніпрі тоді. Розкажіть, як це було, що відбувалося, от ваше бачення тієї ситуації? Насправді, моє бачення досить різко контрастує з тим уявленням, яке існувало про Майдан, от, ну, принаймні тут у нас в Дніпрі. Все ж таки, якщо на Майдан виходило близько мільйона людей, то решта людей спостерігала там або по телевізору за цими подіями, коли можна було це спостерігати, або чула від когось якісь так. Перекази. І там розповідали про те, що на Майдані там гроші роздають, що люди там за гроші стоять, квартири собі покупували, тобто, ну, якісь такі абсурдні речі. І коли я приїхала на Майдан, для мене це став певний шок. Тому що я йшла вулицями, ми з чоловіком приїхали, ну там величезні барикади стояли навколо, і була маса людей, і люди були дуже позитивні. От мене насправді це просто шокувало абсолютно, тому що люди йшли, вони посміхалися на зустріч, вони такі були, от як зараз тут. Так, можна поглянути на екран, це світлини вами зроблені. Так, так, це моя світлина, і я, власне, звернула увагу на те, що люди такі цікаві, і я просто з незнайомими людьми давай знайомитись і розпитувати, от чого ви вийшли на Майдан. Так. І от Гейко, якщо я не помиляюсь, прізвище цього подружжя, то вони говорили, що їх дуже обурило те, що побили невинних людей, побили студентів, і вони просто вийшли заявити свій протест. Дуже багато було дітей на Майдані, люди дуже часто прикрашали себе якимись віночками, якимись. От. Це вчитель, чоловік з Чернігівщини, з Чернігова вони обоє, а жінка, вона представник от якраз бізнесу. І вона казала, що, ну, це надзвичайно прикро перебувати в оцих от бюрократичних умовах, тобто, каже, бізнес поставили в таке становище, що вони начебто повинні щось випрошувати в держави, хоч вони насправді в державу приносять гроші в вигляді податків своїх. От, тобто це от таке було обурення. Ці люди з Сєвєродонецька, вони звідти родом, вони мешкали на той час в Києві, от, ну, теж подивитися на вирази обличчя людей. От мене різних сфер, різного покоління, можна сказати. Абсолютно. Ви, так, абсолютно різного свої права. Різного покоління. От. Це також підприємці, які говорили про те, що вони би дуже хотіли, щоб Україна більш орієнтувалася в своєму законодавстві на європейські закони, тому що вони були в Європі, і їм там значно більше сподобалося, це було більш організовано і те, що якби вони хотіли. От. Тут соціолог Залізняк, здається, прізвище цієї жінки, взагалі, якраз в той час, коли я була на Майдані, то там були соціологи, які проводили опитування серед людей. І проводили опитування, зокрема, їхній вік, освіта. І от те, що мене вразило, наприклад, що на Майдані 63% людей були, це теж за даними соціологів, здається, це фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучерєва проводив ці опитування, в тому числі, тому що там і КМІС, там різні соціологічні служби. І вони звернули увагу, що 63% людей з вищою освітою були на той час, от в грудні 2013 року. І плюс ще 14% це були студенти. От. І от студентів, наступний слайд, якщо можна, там на фотографію, от, то там був наш земляк. Так, він якраз от його обурило те, що
Це були студенти, яких побили. І от, це дніпрянин? Так, це дніпрянин Юрій Супрун. Потім він в 17-й танковій бригаді був командиром взводу в 14-му році. Тобто така дуже людина небайдужа до поняття справедливості. І взагалі от, поняття справедливості, гідності, це були такі об'єднуючі для тих людей, які виходили на Майдан. Напевно, тому і вибірка така була цікава. Тут це фотографія у нас зараз на екрані Анатолій Радіонов. Справа в тому, що на Майдан був поділений на сотні. Це були такі невеличкі структури, не обов'язково там повинно було бути по 100 людей, які мали, це були самоорганізовані структури. Взагалі сам Майдан, він вражав оцією от самоорганізованістю. Напевно, тому що дуже багато людей таких суб'єктних, які відчували себе господарями свого життя, самостійних було на Майдані, і оце от скупчення такої маси самостійних людей, воно призвело до того, що люди самоорганізувалися. І от сотня, наприклад, вони мали там місце, де спати, вони організовували харчування, тобто теж інших волонтерів, які залучали. От Майдан, скажімо так, і волонтерський рух, який ми знаємо зараз, це дуже схоже за своєю структурою системи. І от ці люди, вони приїжджали на Майдан. І от отут от ми бачимо, як харчувалися на Майдані. От теж от жіночка, да, вона в якихось віночку, в якихось квіточках. Такого... В обладунках в українських традиціях. Так. Да. Тобто такого було дуже багато. Оце от відчуття єдності, відчуття національної в плані як... Злагодженості. Злагодженості, так. Да, воно відчувалося там на Майдані, і воно було саме якоюсь символічною атрибутикою часто позначене. Причому дуже різною. Тобто це не були якісь, от як на антимайдані, де у всіх однакові оці от були партія регіонів там, або антимайдан, якісь от такі от жовто-сині, біло-сині кольори. Да, надруковані однакові. А тут всі люди, вони були дуже різні, вони себе прикрашали. І ось тут, наприклад, ми бачимо самооборону. І тут от в рядах і молоді люди, і досить літні люди, і серед героїв Небесної Сотні також є люди, яким там по 87 років. Дійсно, різного віку. Так, тобто різного віку, і досить часто це були люди з якимось, ну, саме ті, хто літнього віку, з тих, хто загинув на Майдані. Це були люди з досвідом, можливо, служби в армії, так, або військовим досвідом, тому що вони розуміли, що це все може не закінчитися добре, і вони намагалися навчити людей поділитися якимось досвідом. І от, ось це фото, воно дуже цікаве. Я про Юрія Супруна згадувала. В 18-19 числа застосували водомет. А це якраз мінус, там при мінус 8, здається, взагалі заборонено використовувати водомет. Але влада на це не зважала, і людей розганяли за допомогою цієї води. І багато там деякі, хто з героїв Небесної Сотні, загинули саме через запалення легенів, переохолодившись. На, от, і один, з він не за, слава Богу, живий, здоровий. От, але... Хто потерпів від цього водомету? Потерпів і захворів на запалення легенів, якраз Юрій Супрун, який був у нас там на фотографії. Тут це якраз на Інститутській відома барикада, дуже сумні події, тому що тут досить багато загинуло, зокрема від куль снайперів на цій вулиці, захищаючи цю барикаду. Пані Ірино, ми знаємо, що ви також досліджували цінності саме Євромайдану. Може, розкажете про це? Є стереотип, що з Майдану почалась війна, бо Путіна роздратував Майдан. Чи так це, на вашу думку? Ви проводили там певну інфографіку. І, будь ласка, так. І ваша книга ще, прокоментуйте. Так, я от хотіла показати свою книгу. Називається вона «Місія третього покоління». І тут кілька розділів цієї книги, вони присвячені саме
саме подіям на Майдані і моїм власним враженням. Вона в 2018 році видана, ця книга, видавництвом «Темпора». І от, власне, з приводу цього стереотипу, що війна почалася з Майдану. Ну, насправді це було не так. Війна готувалася давно. І якщо взяти соціологію, то я ще пам'ятаю соціологічне опитування 2001 року, яке мене абсолютно здивувало, коли виявилося, це також Левада-центр, здається, і хтось ще опитував, можливо, і Київський міжнародний інститут соціології. Вони, зокрема, порівнюють ставлення там українців до росіян, росіян до українців. І, зокрема, задавали таке питання, чи можлива війна, 2001 рік, між Росією і Україною. Серед українців відповіло 6%, що, напевно, можливо. А серед росіян таких було вдвічі більше. І мене це здивувало, якась така асиметрія. Так. Чому, звідки вона? Ну, я так думала, що ну, в суспільствах там приблизно однакова кількість радикалів, ну і вони так от. А тут от щось таке дивне. Але потім ця асиметрія, нам соціологія її дуже добре показує. От, наприклад, тут дивимося 2008 рік, лише 38-29% росіян позитивно ставилися до українців. В той час, як українців 91-93% позитивно ставилися до росіян. Тобто це синеньким вгорі – це українське ставлення, а внизу – російське ставлення. Тобто і це якраз ці події в Грузії, тобто і та ненависть, яка була спрямована на Грузію, вона, зокрема, поширювалася на Україну. І далі, от, все одно ставлення українців, воно було позитивним. От. А коли провели щороку, щодва роки, проводять європейське соціальне дослідження. І от, зокрема, і на Майдані також проводили це опитування. І порівняли, що ті люди, які зібрались на Майдані, вони досить сильно співпадають цінностями з такими країнами, як Бельгія, Німеччина, Нідерланди, Швейцарія, Естонія, Фінляндія, Велика Британія, тобто Данія. Тобто це ці країни, які, зокрема, нам зараз і допомагають. Так, схожі цінності, війні. Дійсно, так, позиції. Тобто схожі цінності, вони нас єднають. І от саме ті люди, які були на Майдані, вони сповідували такі цінності. От, але, ну, на жаль, якби частина ЗМІ, вона транслювала різні наративи, і на там 52% формувало своє уявлення з тих з розмов, зі ЗМІ. От, і от такі от стереотипи, вони формувалися про те, що там це війна спричинена Майданом, хоча ні. І от через 5 років, наприклад, також соціологи проводили опитування, і вони виявили, що 52% людей через 5 років, вони сказали, що вони підтримували Майдан. В той же час 25% не підтримували ні Майдан, ні тодішню владу. І 6% висловлювалися за те, що вони підтримували діючу владу. Але станом, наприклад, на 2013-2014 рік, напевно, про діяльність влади, про всю цю ситуацію не дуже була поінформована громадськість. І очі розкрилися вже тоді, коли почалися, ну, фактично бойові дії на Майдані. От, тому, і от, ну, якщо визначити ці цінності просто так, як їх назвати, то саме ті, які соціологи визначали, це особиста і національна гідність. Зокрема, це загальнолюдські цінності, так, так. Доброзичливість, альтруїзм, відповідальність, піклування про природу. От, наприклад, ті люди, які з Сєвєродонецька, що я казала, вони, їх дуже хвилювало, що не було системи утилізації батарейок. І от, до речі, якраз от після подій Майдану поширилася оця от тема, що батарейки треба збирати і утилізувати правильно, а не просто викидати в смітник. Тобто це теж такі важливі певні речі. От. Ну і, звичайно, свобода, самостійність, безпека, законність, тобто дотримання законів. Тобто оці от речі якраз і спонукали людей вийти на Майдан. От. Покладені як чоловіком, зерно. Да. Так, дійсно, маємо берегти ці цінності, маємо пам'ятати ці історичні моменти і ті трагічні дні, які дійсно були на Майдані і покладені життя. Вічна пам'ять полеглим героям. Дякую вам. Вічна пам'ять.
Нагадуємо, сьогодні говорили про День Героїв Небесної Сотні, трагічні події, що увійшли в історію очима дніпрянки. В гостях нашої студії була наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Ірина Рева. Дякую, що завітали. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.